Прогноз погоди на середу 19 квітня. Схід сонця 5 година 54 хвилини. Захід 19 година 47 хвилин. Місяць у Водолії 23 місячна доба. Стихійних явищ цей день на території області не спостерігалось. Найнижчий показник температури -2,2 в Миколаєві був зафіксований у 1945 році, а найвищий +25,9 у 1956 році. А ось якою буде погода 19 квітня, дізнаємось далі. За повідомленням Миколаївського гідрометеоцентру, 19 квітня 2017 року у Миколаєві та області, незважаючи на ясний ранок, вдень та ввечері погода буде похмурою, без опадів. Вітер північно-східний від 5 до 10 метрів за секунду. Атмосферний тиск підвищиться. Станом на другу годину дня в місті сягне позначки 761 мм ртутного стовпчика. Вологість повітря залишиться низькою – 38%. В Миколаєві нічна температура +4 градуси, а вдень +11 градусів. На території області в Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові, Баштанці та Снігурівці вночі прогнозується від 3 до 6 градусів тепла, а вдень температурний стовпчик зупиниться на позначках +10, +13 градусів. Це був прогноз погоди.